В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Розгляд справи за позовом Державної екоінспекції Хмельницької області до товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» розпочався учора у Волинському окружному адміністративному суді. Позивач просить у суду призупинити діяльність підприємства через численні порушення вимог природоохоронного законодавства і забруднення річок Хомора і Случ. Відповідач вважає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними. Суд відбувся у Луцьку. Що вирішили на засіданні, дивіться у матеріалі. Пів-11 ранку. До Волинського адміністративного суду приїхало півтора десятки членів громадських організацій з Новоград-Волинського і СМТ Першотравенська Житомирської області. Анна Муравська четвертий рік відстоює своє право на чисте довкілля. Неодноразово робили перекриття дороги, робили мітинги, пікети, робили акції під стінами фабрики, мали круглі столи у Міністерстві екології разом з представниками з Новограда-Волинського. Олександр Коваленко з СМТ «Першотравенськ» розповів, підприємство систематично зливає стічні води у річку Хомора. За його словами, неодноразово відбувався масовий мор риби. Нині у водоймі її майже не лишилося. Нижче скиду було виявлено в річці ртуть, марганець, цинк, фосфор. Дуже багато чого, почти ціла таблиця Менделєєва була виявлена. Вони говорять тільки, що вони використовують крохмал. А вище скиду – все в нормах, в межах норми. Ви подивіться, що тут робиться. Подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. Підприємство, розташоване у Хмельницькій області, несе загрозу й довкіллю сусідньої Житомирської, каже Олександр Навроцький із Новоград-Волинського. Продовжує, стічні води картонно-паперової фабрики знищують не лише рибу, а несуть небезпеку жителям населених пунктів вниз по течії річок Хомора і Случ. На місцевому рівні, навіть в Новограді, заборонили купатися в річці дітям. По якості води так само в нас дуже мало людей, хто ризикує пити з крана воду. Всі зазвичай п'ють бутильовану воду. 5 квітня цього року зафіксували порушення правил очисних споруд. Не здійснювалася аерація в аераційному ставку, що свідчить про неналежну, очистку, біологічну очистку. І в кінці кінців це підтверджується результатами вимірювань, інструментально-лабораторних вимірювань. На перше судове засідання у справі приїхали представники Державної екоінспекції Хмельницької області і представник Понінківської картонно-паперової фабрики. У клопотанні про додання до справи третьої особи представника Держекоінспекції Поліського округу суддя Руслан Денисюк відмовив. Підстав, визначених кодексом адміністративного суду щодо залучення саме в даному позову як представника третьої особи, яка не заявляє самостійника, відсутні. Вони не захотіли долучити колою Поліського округу, і ми розуміємо, чому вони не захотіли долучити. Тому що колою Поліського округу привезла ще докази, які були трошечки більш аргументованими, ніж ті докази, які на той момент вже надала Хмельниччина. А в тих аналізах було знайдено миш'як, була знайдена ртуть, був знайдений фосфор, марганець. Там такі складні, страшні хімічні елементи, які сьогодні ми не знаємо, чим ми дихаємо. Представник Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Олег Сліпчук розповів, керівництво картонно-паперової фабрики неодноразово порушувало правила експлуатації очисних споруд, не дотримувалося умов спеціального водокористування, що призвело до екологічної катастрофи. Юрист підприємства називає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними та заперечує причетність фабрики до забруднення води. На запитання, чи ефективно проводиться очистка стічних вод, відповів «так». Що стосується технічних питань, я не компетентний вам дати відповідь. Заслухавши обидві сторони, суддя Руслан Денисюк постановив представників позивача чітко сформулювати позовну вимогу, а відповідача – надати документальне підтвердження проведення переоснащення очисних споруд на фабриці. Для цього оголосив перерву до 23 липня. 37 кандидатів у нардепи, які балотуються за одномандатними виборчими округами Хмельниччини, зареєструвала Центральна виборча комісія у останній день реєстрації – 24 червня. Відтепер офіційних кандидатів-мажоритарщиків у депутати Верховної Ради від області – 73. Серед зареєстрованих кандидатів – 44 самовисуванці та 29 висунуті партіями. Найбільше мажоритарщиків було зареєстровано на 189 окрузі з центром Украсилу.
Кириллові – 22, найменше на 190-му з центром у Староконстянтинові – 5. Так, 24 червня було зареєстровано у 187-му окрузі четверо кандидатів – Брониславу Бейдерман, Олександра Галко, В'ячеслава Неволько, Анатолія Собко. У 188-му окрузі двоє – Віктора Кліща та Михайла Наконечного. У 189-му окрузі в останній день зареєстрували 13 кандидатів – Бориса Артарія Колумба, Володимира Боровика, Олександра Буханевича, Назарія Волкотруба, Віталія Гордієнко, В'ячеслава Кишко, Ігоря Мамейкіна, Олександра Міщенко, Юрія Рибака, Сергія Роженко, Василя Скобельського, Олександра Солодкого, Сергія Урсакія. У 190-му окрузі 24 червня зареєстрували одного кандидата – Василя Сидора. У 191-му – 5 – Олександра Афанасьєва, Михайла Бойко, Лілію Мартинюк, Сергія Пономарьова, Миколу Шпака. У 192-му – 8 кандидатів – Анатолія Гуменюк, Олександр Ковалевський, Петро Шургай, Роман Ярошинський, Олександр Чернецький, Сергій Коваль, Олександр Дашковський та Олександр Мельник. У 193-му окрузі зі центром у Кам'янець-Подільському 24 червня зареєстрували 4 кандидатів – Олександра Васильєва, Інну Савчук, Дмитра Івахнюка та Миколу Жогана. Нагадаю, прийняття документів від кандидатів до Верховної Ради завершилося. Реєстрація тривала до 25 червня. Вибори до Верховної Ради відбудуться у неділю 21 липня. Питання про присвоєння посмертного звання почесного громадянина міста Сергію Королюку винесуть на наступну сесію Хмельницької міської ради. Про це повідомив міський голова Олександр Семчишин. Сергій Королюк був 42-м депутатом міської ради і помер від отриманих на Майдані поранень. Нагадаю, сьогодні відбулося пленарне засідання 32-ї сесії Хмельницької міської ради. Наша кореспондентка Леся Боровець перебувала у сесійній залі. За її словами, зареєструвалося 36 депутатів із 41. Одного. На порядку денному було 77 питань та 3 додаткових. Більшість стосувалося земельних питань – відчуження, продажу і забудови ділянок у межах Хмельницького. Випускниця Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Катерина Булеза набрала 200 балів в ЗНО з англійської мови. Як готувалась дівчина до екзамену та який виш обере випускниця, дізнавався Андрій Гуменний. Катерині Булезі у підготовці до ЗНО з англійської мови допомагали фільми і музика на англійській мові. Практикувала англійську тим, що я дивилась фільми, серіали, слухала музику, навіть почала читати книжки. Я думаю, це теж була невід'ємна частина підготовки, тому що так я дізнавалася саме живу англійську мову. Дівчина каже, не думала, що можна отримати 200 балів на ЗНО. Я ніколи не сприймала це як реальність, думала, ну, помрію собі, отримую там 190+, і так і буде. Глядячи щось цю ранку, я зайшла в свій особистий кабінет, і перше, що я побачила, це 72 тестових бали із 72. На цьому я вже видихнула, що це точно 200. Я була дуже рада, але це був ранок, тому я ще не дуже зрозуміла, а вже потім, коли розказала мамі, татові, тоді я вже така в мене була ейфорія. Допомагала у підготовці до ЗНО і менторка-наставниця Оксана Науменко. Період підготовки спілкувалася виключно англійською мовою, розповідає Оксана Науменко. Ми спілкувалися 99% часу англійською мовою. Вона каже, інколи навіть було трохи соромно їхати в громадському транспорті. І тут, коли дзвонить один чи інший викладач, якби ти розумієш, що ти все одно повинен відповісти німецькою чи англійською. Але це і класно, що вона зразу занурюється в те середовище. Крім німецької і англійської мови, Катерина Булеза ще планує вивчити одну мову. Було б цікаво відійти зовсім в бік і вивчити якусь китайську, але побачимо, як складеться далі. На Хмельниччині цьогоріч лише 3 випускників здобули максимальний бал із ЗНО. З англійської мови це випускниця Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Катерина Булеза. Математику склав на максимальний бал шепетівський випускник НВК номер 1 Віктор Цвіль. Із хімії набрав 200 балів випускник Хмельницького ліцею імені Артема Мазура Михайло Бойко. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінення якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, минулого року таких випускників було 6. Андрій Гуменний, Юрій Чорний.
Центр позашкільної освіти з назвою «Країна мрій» створюють у Солопківцях Ярмолинецького району. Розташовується центр у приміщенні колишньої загальноосвітньої школи, яка у 2004 році перебралась у нову будівлю поруч. Сільський голова Сергій Когут повідомив, вартість проєкту – 12 мільйонів гривень. Створюють центр за гроші Державного фонду регіонального розвитку та частково громади. З бюджету сільської ради виділили 1 200 000 гривень. Зробили проєкт, виставили на конкурс на фінансування з фонду регіонального розвитку і пройшли конкурс, нам включили нас в програму фінансування. Цього року нам дають 3 мільйони. Старт робіт – це буде демонтаж і монтаж покрівлі. У Солопковецькій сільській раді тепер шукають підрядників на будівельні роботи. За словами Сергія Когута, цього тижня оголосили тендер та очікують пропозиції. У центрі «Країна мрій» розташують музичну школу, тренажерний зал та гурток хореографії. У цьому приміщенні ми плануємо зробити центр позашкільної освіти з великим актовим залом, з тренажерними площадками, з доступом для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми хочемо зробити отакий освітній центр, центр, де були б і освітні, і дозвілля дітей. Тут ще плануються дитячі площадки отут перед школою, так, щоб молодь могла тут займатися цілий день на місці, щоб не треба було нікуди переходити. У Хмельницькому вдруге відбудуться богатирські ігри. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, змагання проводитиме важкоатлет Василь Вірастюк. В рамках святкування Дня молоді було прийнято рішення щодо проведення богатирських ігор. На День молоді 30 червня о 16 годині в молодіжному парку на автостоянці, яка при в'їзді на молодіжний парк, будуть відбуватись богатирські ігри. Цього року, так само, як і минулого року, модератором заходу, скажімо так, ведучим саме цього заходу буде Василь Вірастюк. Це найсильніша людина планети 2004 року. Наталія Томусяк додає, захід буде масштабнішим, ніж минулого року. Вперше був проведений цей захід на День міста минулого року. Тоді до міста завітали, якщо не помиляюсь, 7 спортсменів. Цього разу 20, тому рівень зовсім інший. Більше саме обладнання, більше інвентаря і більше видів, які будуть представлені в змаганнях. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати на цю хвилину. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!